Поліція та Держпродспоживслужба з понеділка перевіряють заклади громадського харчування, магазини та громадський транспорт. Про результати рейдів за тиждень на почервонілій Дніпропетровщині сьогодні розповіли журналістам. Далі Вікторія Вахрушина. З 18 жовтня Дніпропетровщина почервоніла. А відтак перевірок на дотримання протиепідемічних заходів як працівників, так і відвідувачів побільшало. І станом на ранок п'ятниці вже є про що відзвітувати. Протягом тижня вже проведено, в тому числі і спільно з органами національної поліції, Держпродспоживслужбою, проведено майже 1500 перевірок суб'єктів господарювання щодо дотримання протиепідемічних заходів. І 10-та частина цих суб'єктів господарювання порушувала протиепідемічні заходи, за що складено заходи адміністративного впливу. Найбільше порушників, кажуть перевіряльники, серед закладів громадського харчування та торгівлі. Працівники та відвідувачі повинні мати сертифікати про вакцинацію або ПЛР-тести. А ще? Ми перевіряємо протиепідемічні заходи, як дотримання соціальної дистанції, розміщення відвідувачів уже безпосередньо в самому закладі. Тобто це має бути не більше ніж 4 особи за одним столиком і має дотримуватися дистанція соціальна 1,5 метра між столиками і під час видачі їжі. І також це обов'язково, щоб і відвідувачі, і працівники закладу користувалися засобами індивідуального захисту. Дотримання карантинних обмежень у громадському транспорті, на авто та залізничному вокзалах перевіряє патрульна поліція. З 18 жовтня ми маємо 191 адміністративний матеріал за статтею 44 прим. 3. І, власне, ці порушення виявляються на маршрутних транспортних засобах. Це перебування в масках як водієм, так і пасажирами, і це притягання до відповідальності за частиною другою 170 гривень. Такі штрафні санкції передбачає неносіння маски в транспортному засобі. Підприємці та перевізники, що порушують правила червоної зони, мають сплатити штраф від 34 до 170 тисяч гривень. Пасажири або покупці, які нехтують обмеженнями, заплатять від 17 до 34 тисяч гривень. Та за словами адвоката Романа Когана, людина може відмовитись від надання документів про щеплення. Щоправда, тут є інший бік медалі. Примусово у вас збирати інформацію про вашу вакцинацію. Mm-hmm. Такого документу не передбачено в законі про національну поліцію, в тому, що у вас мають право це спросити. Співробітник поліції має право запросити у вас документ, що посвідчує вашу особу. Якщо ви відмовляєтеся від надання такого ковід-сертифіката, то він не є дійсним. А як до обов'язкових щеплень та штрафних санкцій ставляться самі дніпряни? Негативно, тому що людей заставляють це робити. Кожен має добровольно приймати, розуміти, що це потрібно, тоді це правильно. Коли це робить принудительно, це неправильно. Я гадаю, що штрафи повинні бути. Я гадаю, що з іншого боку держава повинна приділяти більше уваги до піар-компанії і пояснювати, що вакцинація – це непогано, що від вакцин померло менше людей, ніж від коронавірусу. Не знаю, мені кажется, вообще не поможет. Люди як заражались, так і будуть заражатися, і будуть виходити, і будуть нарушати все одно. Вікторія Вахрушина, Роман Вашинов, Open News, телеканал «Відкритий».